Станом на 14 квітня в Україні виявили 14553 нові випадки коронавірусної хвороби. До лікарень потрапили більше 5000 людей, одужали понад 12 тисяч. Летальних випадків – 467. Міністр охорони здоров'я зазначає, епідемія пішла на спад. Складною залишається ситуація в столиці, Хмельницькій, Львівській та Полтавській областях. Вони і надалі залишаються в червоній зоні. У нашому регіоні на COVID-19 захворіли 606 мешканців. Здолали вірус під сотні осіб. За кількістю нових випадків традиційно лідирує Дніпро – 240 людей. Географія коронавірусу в регіоні розширюється. Його випадки фіксують вже у 18 населених пунктах Дніпропетровщини. І набагато частіше стали хворіти діти. Два тижні в обласній дитячій лікарні на Космічній працює ковідний центр. Участились сложные случаи, там, где нужно непосредственно участие хирурга, участие онколога, поэтому было принято решение о создании такого центра. Із першого дня роботи центр був уже зайнятий наполовину. Наразі там лікуються 10 дітей. Найменшому – 11 місяців, найстаршому – 17 років. Один пацієнт – тяжкий. У нас знаходиться один є такий дитина, який в крайне тяжкому стані за счет свого основного заболівання. В нашому центрі можуть знаходитися діти як з хірургічною патологією, з нейрохірургічною патологією, з онкозаболіваннями, з гематологічними заболіваннями, а також різні тяжкі случаї течення самого ковіду. Бригада лікарів – це 8 анестезіологів та 2 педіатри. Наше відділення повністю відповідає стандартам як безпечності для пацієнтів, так і для лікарів. І адміністрація лікарні вибрала таку площадь, щоб всім було комфортно. І, звісно ж, дивлячись в майбутнє, ми можемо розширитися до 20 койок. Інна Шинкаренко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.